моєму підпорядкуванні освіта, культура, медицина – це такі галузі, які потребують значних зусиль і від яких залежить, наприклад, медицину, якщо взяти, то від неї залежить здоров'я людини. І мені дуже хотілося б, щоб медична галузь в Смілі надавала дуже якісні послуги. Вона завжди, медицина нашого міста, була флагманом, була передовою, досвідчені фахівці працювали. Важкі часи реформування позначилися і на медичній галузі міста. На даний час, коли в людини все добре, вона йде в магазин, купує собі подарунки, йде на пікнік, йде в бар. А коли людині стає зле, а останнім часом, коли це зв'язано ще й з ковідом, така епідемія напала на не тільки на нас, а світового масштабу, людина йде в лікарню чи в поліклініку, звертається своїми проблемами до лікаря. І їй там треба в першу чергу надавати якісні медичні послуги. І от зараз на часі ми працюємо над тим, щоб якомога більше залучити коштів від Національної служби медичної України. Чому? Тому що від цього залежать кошти, які надійдуть до нас в місто. Від цього буде залежати заробітна плата наших медичних працівників. У нас є пакети, які отримує і наша лікарня, і наші дві поліклініки в Шевченко і на Сімашко, і стоматологічна поліклініка, звичайно, і сімейні лікарі. І тому зараз ці послуги продовжені, пролонговані до 1 квітня 2021 року, а з 1 квітня вже будуть нові укладені договори. Від того, які ці будуть договори, які тут будуть послуги, які визначені суми, звичайно, так і буде жити наша медична галузь. Тому було прийнято таке рішення, Сергій Васильович був ініціатором цього, щоб якомога більше дати коштів на медичну галузь для придбання обладнання. І зараз вже оголошені тендери на закупівлю відповідного обладнання, яке необхідно для укладення послуг. Це було переговорено з нашими лікарями, визначені вимоги, які виставляє Національна служба. І це обладнання буде зараз закуплене. Я сподіваюся, що ми зможемо отримати ті пакети медичних послуг, які задовольнять і послуги медичні наших мешканців, і, звичайно, дадуть нам відповідні кошти для утримання медичної галузі. Зараз закінчується ремонт повністю внизу приймального відділення, вже там почали переїздити, займати свої кабінети, але мені дуже приємно, що працюємо над тим, що у нас буде наше КТ, є наказ Міністерства охорони здоров'я, і все-таки КТ наше буде робиться зараз при обладнанні цієї кімнати. Сфера культури теж вона дуже страждає в період карантину. Завжди да. Вона була недофінансована. Да. Наразі ще складніша. Як в цій галузі? 2021 рік в Україні оголошено роком культури. На жаль, дійсно, в нашому місті ця галузь недофінансована. Взагалі, якщо не буде виділятися коштів, не буде підтримуватися галузь культури, то, напевно, знаєте, як кажуть, що будуть будувати і будуть закриватися ця галузь, і будуть закриватись культурні установи, то будемо будувати тюрми. Я хочу сказати, що галузь підтримаємо. Єдине, що, звичайно, вона потребує реформування. Культурна галузь міста – це наші будинки культури, це музична школа і школа мистецтв, звичайно, це наші бібліотеки. В тому плані, в якому вони є на сьогодні, існувати вони не можуть, тому що вимоги сьогодення вимагають інших підходів для надання послуг. Не може бібліотека сьогодні бути лише читальною залою, де прийдеш, тобі візьмеш книжку на формуляр, підеш, почитаєш. Це повинен бути хаб, це повинна бути хата народна, це повинні бути якісь інші послуги, для яких буде цікаво. Цікаво буде молоді, де вони прийдуть, поспілкуються. Цікаво буде людям літнього віку, де вони можуть обговорити нагальні питання. Тому тобто це якась територія для громадськості. Для громадськості. Це вони повинні бути центром культурних послуг. Центром освітньо-культурних послуг, де буде цікаво абсолютно кожному члену громади.
Якщо перетвориться в це наші бібліотеки, а їх за 9 у нашому місті, я, ну, по вимогах навіть вони вже не відповідають кількості, їх набагато менше повинно. Але і якісний показник. Да, я хочу сказати, що люди там працюють. Працюють самовіддано, вони вкладають сили, душу в свою роботу, але переформатовуватись, враховуючи вимоги сьогодення, потрібно. Вони розуміють, вони чують це. Знаєте, мені дуже приємно взагалі, що дуже останнім часом активізувалася ця галузь. Якщо подивитися навіть мережу Facebook, то можна подивитися, скільки за останній час там з'явилося різноманітних роликів, різноманітних пропозицій. Мені дуже приємно, що зараз, і я не назвала, до речі, і наш краєзнавчий музей, який також відноситься до нашої культурної галузі, вони також зараз, хто на вебінари позареєстровувався, хто сучасні проекти робить, що, хтось гранти. Мені дуже приємно, що наша бібліотечна установа зараз отримала на 102 тисячі нових сучасних підручників на українській мові. І ми навіть зараз на сесії, це буде завтра сесія, виділяємо їм 48 з копійками там, тисяч гривень для придбання і виготовлення нових стелажів, які, до речі, не оновлювалися уже років 30, навірно, чи 40. Вони чують. Вони зараз от взяли участь і оформляють грант на мобільний павільйон. Це теж така, знаєте, секрети, може, видаю, не можна, знаєте, щоб не наврочити, але це теж таке цікаве. Вони зараз екологічний наш парк хоче зробити екологічний проєкт по відновленню території парку. Вони хочуть зробити зараз участь, взяти цікавий є європейський проєкт на виділення коштів на ремонтні роботи бібліотечних установ. Вони чують, люди хочуть. Я думаю, що це ми теж з мертвої точки зрушимо і зробимо таку мобільну, цікаву роботу, тому що ну, не може людина жити лише тільки в негативі, а повинен бути позитив. Дуже приємно, що зараз сформована робота і зроблений план на десь на місяць уже. Шевченківські дні наближаються, ми будемо робити свято жінок, весна йде, пробуджується природа. Я думаю, що пробудеться наша і культура, і ну, зацвіте різними барвами, і я думаю, що зміниться таке ж, також на позитив. Головне, щоб люди дотримувалися до карантинних вимог, щоб дуже хочеться, да, щоб їх ситуація не погіршилась, тому що це дуже важливо, адже від звичайно, від нас, в першу чергу, залежить дотримання карантину. Якщо ми цього не будемо робити, то може бути біда. І а так же хочеться жити по-нормальному, культурні да, заходи відвідувати. Да. Ще рідна освіта, ви все про неї так знали, ну, не як може, тепер? Ну, не можу сказати, що все багато. Ну, знала все, да, звичайно, це рідна галузь освітянська, але, знаєте, от переді мною також мережа закладів уже сформована, ну, очікувана мережа закладів. Це вже на нас на наступний, да, на 21-22 навчальний рік. Звичайно, є зменшення дітей. Ми не набираємо і учнів перших класів, і 10-х класів. Я хочу сказати, що в деяких закладах, да. Ми зараз будемо працювати з директорами разом з управлінням освіти. Чому? Тому що коли неефективно використовуються кошти, коли, наприклад, клас там 22 учня, але цей клас по вимогам не ділиться зараз на вивчення, на групи при вивченні іноземної мови, інформатики, трудового навчання, фізичної культури. Тому це також дитина недоотримає якісну освітню послугу. Іде реформа нової української школи. Оновлюється завдяки і підтримці Міністерства фінансів, Міністерства освіти і меблі, комп'ютерна техніка. Для батьків дитина – це святе. І найдорожче, що в неї є. Тому віддаючи в дошкільний освітній заклад чи у школу, батьки очікують, що їм буде, дитині буде там комфортно, зручно, і вони будуть отримати якісну послугу освітню. Тому ми над цим також працюємо. Буде також проаналізована ось ця мережа закладів освіти і дошкільних навчальних закладів. І вже буде на виконкомі затверджуватися десь, напевно, в квітні. Очікувана мережа, а на перший
1 вересня будемо дивитися, що ми будемо робити з закладами, з деякими класами. Школа розрахована на 650 учнів. Що тоді робити з цим приміщенням, коли там навчається 160 дітей, розумієте? Тому я не хочу, щоб ці заклади перетворилися в руїни. Тому головне завдання – знайти ефективного менеджера, який може взяти чи в оренду це приміщення, чи використати для інших освітніх послуг. Ну, ось така ситуація. Тобто реформи все одно на галузі світи чекають. Чекають. Багато чуток, там то логопедів скорочують. Ні, ну це чутки ходять. Стосовно тобто логопедів. Робота ведеться вже по структурі. Розумієте, на по структурі на навчальний рік ведеться. Да, розумієте, ми поки що, ну це чутки. Закриває, що ми закрили? Закрили школи вже, закрили дитячі садки, закрили логопедичні групи, закрили спортивні секції і закрили, що ми там іще? І закрили шкільних бібліотекарів скоротили. Mm-hmm. Да. Але цього немає ніяких розпоряджень, немає ніяких рішень з цього приводу. Просто на сьогоднішній день збирається і аналізується мережа закладів освіти, і виходячи із кількості, ми хочемо проаналізувати її лише не лише на цей навчальний рік, а проаналізувати на декілька років, щоб бачити перспективу. Якщо і причому рішення будемо приймати разом. І з директорами шкіл будемо спілкуватися, з управлінням освіти. Це не просто так якимось рішенням одноосібним буде прийняти рішення і це ми все змінимо. Ні, цього не буде, звичайно. Але треба робити все таким чином, щоб дітям там було комфортно. Зручно. Тобто діалог буде із громадою? Звичайно. Ну, по-перше, чому це відбувається? По-перше, це буде інформація. Звичайно, рішення про якесь закриття буде приймати сесія міської ради. Це депутати. Депутатів обрала громада. Тобто без цього ніхто не буде приймати жодного рішення ніяким чином. Буде, звичайно, діалог, конструктивний діалог, буде проведена проаналізована робота, донесена інформація. Буде спілкування, а потім будуть прийматися рішення. Які напрацювання вже вдалося досягнути в сфері от служби у справах дітей, допомоги саме категорійним? Я хочу сказати, що частина учнів, які відвідують наші навчальні заклади, і частина дітей, які відвідують дошкільні освітні заклади, підпадають під ту чи іншу категорію дітей. Ними опікуються або соціальні педагоги в закладах, або служба у справах дітей. І мені дуже приємно, що зараз нами вже було придбано дві квартири для дітей-сиріт, і в кінці кінців ці діти вже матимуть можливість проживати і в нормальних умовах, і маючи житло. Так. А які ще перспективи? Скільки ще дітей потребують смілянських? Такої послуги потребують ще декілька дітей, але над цим ми працюємо, оформляються документи, служба працює дуже повноцінно, якісно, збираються комісії, координаційні ради, вони надають не тільки послугу в придбанні житла, але і ведуть соціальний супровід, психологічний супровід, велика робота ведеться із надання юридичних послуг, тому що це і судові рішення там мають бути прийняті. Ось, наприклад, на цей місяць, за лютий місяць, у нас було 17 засідань судових, які відвідували наші працівники, вирішувалися конфліктні ситуації, розглядалися це на комісіях питання, де не могли знайти спільну мову колишні батьки чи опікуни. І таким чином, ну, дітям від цих рішень, я думаю, буде комфортніше, зручніше. Тому служба працює, її ніби не видно цієї роботи, але це щоденна, рутинна така робота, але вона кропітка, за кожним рішенням, за кожним словом стоїть людська душа, дитяча доля, тому виважені повинні бути рішення. І ось я дуже дякую, що служба до цього відноситься дуже ретельно, напевно, ретельно до цього.
Загалом, як би ви охарактеризували от свої декілька місяців в роботі на цій посаді? Чи очікували таких навантажень? Чи цікаво вам? І що хотілося б, в принципі, змінити? Знаєте, я вам хочу сказати, ну, да, робота різнопланова, робота, то я була задіяна тільки в освітній галузі, була, опікувалася одним навчальним закладом, була депутатська робота, звичайно, там теж різнопланова, але зараз зовсім така сфера діяльності розширилася, тому що додавалися в обов'язках і медицина, і культура, освіта, і служба у справах. Зараз це все місто, але мені приємно працювати в одній команді з міським головою, своїми колегами, тому що рішення, знаєте, от мені дуже приємно, що я навіть з цим не стикалася раніше. І депутатам я дуже дякую, тому що оперативно реагують на вирішення того чи іншого питання. Немає затягування питань у якихось таких рутини такої немає, що там напиши листа, тобі дочекайся відповіді, там поспілкувався, там зустрівся, там тут вирішили питання. Ви знаєте, я навіть зробила зараз таку, може, трішки по-іншому почала проводити наради. Раніше наради були ось в цьому кабінеті, приходив начальник, керівник освіти, медицини, молоді, спорту, служби, культури, і ми тут сиділи, всі спілкувалися, кожен з різних галузей. Ну, я подивилася, що цього ефект малий. І ось декілька разів уже ми почали зустрічатися окремо. Освітня галузь, я їду в освіту, медична галузь, я їду в медицину, з культурою зустрічаюся по вівторкам. І коли сидять люди... Тобто не заштампована робота, а ні, по потребі? Так? По потребі, так. Да. Кожного понеділка от на 10-ту годину в мене зустріч у відділі охорони здоров'я, коли сидить керівник, коли сидить головний бухгалтер, економіст, керівники КМП. Ми говоримо за проблеми, тут же вони вирішуються, обговорюємо, знаходимо шляхи вирішення. І це одна галузь, розумієте? Тому ефективність від цієї роботи, ну, я вважаю, набагато більше. Точно таким самим чином освіта, також сьогодні, наприклад, була зустріч у культурі, ми там намалювали вже план дій, деякі проекти обговорили, залучили інших людей, думаємо, що, як, куди, тобто, щоб це мобільність була, розумієте? І мені дуже приємно працювати з своїми колегами, з міським головою у цьому напрямку, що у нас щоденні летучки такі, обговорили такі, знаєте, мозковий штурм, поговорили, знайшли шляхи вирішення, все, кожен по-своєму, вечором прийшли, так обговорили, сказали свої критичні точки, з'ясували, куди рухатися далі. І це в полі зору всіх заступників, і якщо потрібно, сіли разом, вирішили. Тобто ось ця дієва робота, командна робота, вона дає ефектний, хороший результат. Знаєте, поки що я не можу сказати, що там досягнуто щось, якісь звершення, да? Але закладаються поки що фундамент і якісь зернятка ось того майбутнього, що ми хочемо зробити краще в Смілі.